Днями в Мукачівському ліцеї номер 8 відбулась зустріч учнів з військовими 711-ї бригади. Їхньою метою було навчити дітей, як правильно поводитись з вибухонебезпечними предметами, діяти в разі травмування, а також ознайомити з основами військової справи, зокрема з типами зброї, амуніції та безпілотними літальними апаратами. Протягом навчального року в нашому закладі освіти кожного щомісяця проводилася велика кількість заходів, яка була спрямована власне на безпеку учнів, на підготовку учнів до надзвичайних ситуацій, про діяльність дітей в тому часі, в якому ми на сьогоднішній момент живемо. І заключним таким моментом ми вирішили в цьому році зробити власне показові виступи і власне таку навчально-пізнавальний тренінг. Сьогодні в даній гімназії проводиться безпековий практичний тренінг, який дуже потрібний, адже від наймолодших до найстарших школярі вчаться правилам безпеки, і це дуже важливо сьогодні, аби вберегти себе та своє життя, а також оточуючих. Україна наразі є найзамінованішою країною світу, тому важливо ознайомити учнів з правилами безпеки при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів по типу мін. Всі наші завдання, заняття акцентуються на тому, щоб дітей навчити правильно поводитися з вибухонебезпечними предметами. Але адже після закінчення, зараз вони йдуть на літні канікули, після закінчення навчань вони роз'їдуться по регіонам, вони підуть в табори відпочинку, вони будуть гуляти на узбережжі, річок, купатися і так далі. І в будь-який момент вони можуть зустріти небезпечні предмети. Наголошується на те, щоб вони засвоїли залізне правило – не підходи, не чіпай і по можливості викликай або старших людей, або телефонуй до відповідних служб. Зокрема, військові 711-ї бригади на різних локаціях навчали надавати першу медичну допомогу, керувати FPV-дронами, приміряти амуніцію, ознайомили з правилами поводження зі зброєю. Сьогодні ми привезли 5 прекрасних локацій, де також хочемо навчити дітей, ознайомити їх в першу чергу з озброєнням, яке використовується під час військових дій. На локації тактичної медицини учні практикували методи евакуації поранених, вчилися накладати джгути, як правильно фіксувати турнікети. Я думаю, це дуже важливо молодому поколінню показувати приклад і давати їм базові знання, щоб заохотити багатьох, тим більше, що як мінімум надання першої допомоги це може знадобитися навіть і в повсякденному житті кожному. Я не знала, що треба завивати бінт у рану, і все дуже цікаво. Мамі, папі теж їм розкажу, як треба. Вчилися також керувати дронами. Це була найактивніша локація серед дітей. Я приймав участь в симуляторі дрона. Дуже захоплені, їм дуже сподобалася, особливо і FPV-шка, тому що вона дуже різка, дуже швидка, і вони прямо вживу побачили, як воно швидко, швидко, і реакція у них була така, що я ж сам порадувався. Зараз вчаться на симуляторі літати, що це таке, дивляться, як воно. На це треба вчитися. І витрачати на це дуже багато часу і польотного часу. Тренінги завжди викликають зацікавленість у дітей. Вони ставлять багато питань, отримують розгорнуті відповіді, власноруч долучаються до процесів, діляться враженнями. Я вважаю, що такі заходи є дуже важливі для дітей і для нашої молоді. Чому? Тому що діти, по-перше, вони сьогодні засвоїли то, як накладається медична допомога в бойових умовах. Вони відчули на собі важкість броні і амуніції військового. І побачили і зрозуміли, які предмети не варто чіпати. Плюс до всього, вони побачили, як працюють дрони, і коли вони донатять на дроник, як воно працює і чим воно корисно на фронті. Дуже багато питань було, чи ми воювали, де ми воювали, чи ми бачили такі міни, чи ми таке робили. Одяг трошки був тяжкий. Мені дуже приємно, що нам розказали більше про
військовим. І було дуже незвично, бо я ніколи не ожидав такої побачити. Проведення подібних навчань не лише дає дітям знання та навички, необхідні для забезпечення власної безпеки, але й виховує у них повагу до професії військового та розуміння ролі Збройних сил України у захисті країни.